вчора президія прийняла рішення, щоб власність КПУ і ЛКСМУ на території України закрити, взяти під варту. І сьогодні засідає президія Верховної Ради в даний час, в даний момент. І як сказав Юхновський, він сьогодні десь виступав по телебаченню, що буде прийнято рішення про заборону діяльності КПУ і ЛКСМУ на території України. Він бажав для України незалежності від зухвалих сусідів, грошей олігархів та безкінечної корупції. Він споруджував пам'ятники українським героям та закликав молитися рідною мовою. Одні вважали його щирим патріотом, інші називали розкольником і ультранаціоналістом. Яким був Василь Червоній насправді і як змінив життя пересічного рівнянина і навіть українця? В нашому суспільстві побутує думка, що націоналізм – це лихо, яке межує з нацизмом. Однак експерти стверджують, нічого надприродного, тим більше злочинного у любові до свого народу, землі, історії та традицій немає. Більше того, такі погляди користуються сталим попитом у країнах старих демократій. Націоналістичні політичні сили навіть в розвинених державах користуються доволі суттєвою підтримкою. Адже їхній результат може погіршуватися або покращуватись, але політичні сили такого характеру представлені більшою чи меншою мірою у представницьких органах влади. Український націоналізм має певні особливості. Мабуть, його особливості криються в тому, що українці тривалий час, зберігаючи етнічну ідентичність, не мали власної держави. Це вимагало від них певних методів боротьби, засобів боротьби. В такий спосіб, мабуть, вони відрізняються від націоналістів у давно стверджених державах, таких як Франція, Англія. Саме через націоналізм без держави, на думку істориків та аналітиків, українські прихильники цієї ідеології виглядають надто різкими та революційними на тлі інших правих течій, в тому числі і за кордоном. Вони стверджують, що наша держава, про яку так мріяли усі покоління, молода, досить недосконала, а тому потребує захисту. Багато хто не розуміє, що проти української держави, проти українців ведеться справжня війна. Інформаційна війна, війна політичними методами, енергетичними методами. І тут не може йти мова про нерадикальну позицію. Тому навіть у цій сфері можна говорити про прозорливість таку Василя Червонія, який говорив, що для того, щоб оборонити нашу державу, оборонити природу української нації, треба набагато радикальніше діяти. Однодумці Червонія стверджують, в своїх політичних переконаннях він був непоступливий. За це його поважали всі, навіть ті, проти кого часто він спрямовував свій норов. Особливо це стосується початку незалежності, бурхливих 90-х. Він, як сказати, боєць з великої букви з точки зору політики. Ну, на жаль, деколи його енергія перехлестувала ті моменти, ту необхідну дію, яку треба було б робити тоді. Що його можна поважати, варто поважати, це ту позицію, яку він мав. Да, вона мені теж не подобалась, як він йде до мети. Може, десь він трошки, знаєте, перебирав, перегинав, але це його позиція була. А якщо людина має позицію, значить її треба за це поважати. Червоній фанатично цікавився минулим України. В спірних питаннях історії політик завжди відстоював проукраїнську позицію, не чекаючи офіційних визнань. І стверджував, що тільки в такий спосіб наша держава в майбутньому здобуде авторитет серед інших країн світу. У цьому кабінеті народжувалися ідеї та рішення, які, на думку політика, мали допомогти людям усвідомити себе українцями. Можливо, саме тому навколо робочого місця Василя Червонія така кількість національних раритетів, старовинних речей та рідкісних книг. Він дуже любив читати дослідження українських істориків та спогади патріотів 20-го століття. Тому під час виступів часто цитував думки різних відомих українофілів. Тільки відкрилися спецзбереження книжок в архівах України для загалу читання, Василь каже, за мене тягне, куди йдемо, Василю? Ідемо, каже, замовимо Грушевського, щоб нам з Києва сюди в Рівне привезли, щоб ми почитали Грушевського в бібліотеці в обласній. Він колись, особливо в останні роки, він дуже часто цитував
свого земляка Тараса Бульбу і одну його фразу: «Немає значення, ким ти був колись, є значення, ким ти є зараз». І оце, мабуть, дійсно він відчував це душею. Політик бачив свою місію у відстоюванні національної ідеї, у відкритті пам'ятників та вшануванні українських героїв. І на цій ниві досяг неабияких успіхів. Дивно, що ті освічені люди, яких сьогодні немає, які керують селом, районом, не розуміють елементарної істини, що якби не ці герої, якби не УПА, то їх сьогодні, можливо, на світі і не було. І не було. Він започаткував масу різних проєктів на регіональному рівні, якими не можуть похвалитися ні один політик. Те, що він зробив для увічнення боротьби за українську державу, те, що він зробив по лінії церкви, те, що він зробив для відродження української культури, українського спорту, якщо хочете, він підтримував масово. І не тільки в себе у Рівному, він такі проєкти реалізовував по всій Україні. Верховна Рада України була другим, а тривалий час – головним робочим місцем для Василя Червонія. Як депутат чотирьох скликань, він активно брав участь в українському державотворенні. В початку 90-х він був найактивнішим ідеологом та ініціатором проведення люстрації серед державних керівників і позиціонувався як борець з корупціонерами та хабарниками. А починав народний депутат першого скликання із найдорожчого для кожного українця. В кімнаті Василя Червонія в готелі збиралася нарідка комісія, він був членом комісії по підготовці декларації про державний суверенітет України. Був активним депутатом. Це була риса його натури. Я б сказав, що він був боєць. І тому він небайдужим був. І зрозуміло, що він завжди був на тих ділянках і на тих напрямках, де вирішувалась доля України.